У весни і матері є багато спільного. Кожна з них дає життя. Тільки весна землі, а мати новому життю своїй дитині. Мати як весна, вона пробуджує, народжує, дарує тепло і любов, нічого не вимагаючи взамін. Хочу побажати у цей день всім матерям, усьому жіноцтву справжнього щастя, радості від кожного дня, бути красивими, коханими, ніжними, а головне бути поряд з нами. Нехай весна буде у серці, у кожній з вас. Василю Івановичу, що він нас не забуває, приїжджає до нас на всі праздники, поздравляє наших підопічних. Він один з перших приїжджає до нас завжди, зранку поранченько, і наші люди дуже йому вдячні. Велике вам спасибо, що ви нас не забуваєте. До нас завітав голова нашої громади Різниченко Василь Іванович. Привітав весь наш колектив зі святом жіночим. Ми дуже вдячні йому за це, адже він нас завжди вітає і зі святом 8 березня, і з Днем Вчителя. Тому нам дуже приємно було зустріти його в нас. Подарував нам солодощі, квіти, адже квіти для жіночки там прекрасно. Тому ми дякуємо, бажаємо йому міцного здоров'я, натхнення, миру і добра.